коротше, подивився нещодавно новий фільм жахів «Чорний телефон». Думав зараз, як злякаюся від купи голівудських жахів та не зможу нормально начитати цей текст, буду постійно заїкатися, озиратися через параною переслідування, бачити демонів у кімнаті та лякатися дрібному скрипу у своєму підвалі. Нічого особливого, коротше кажучи, просто мати звичайні побутові страхи. І на це були причини, адже «Чорний телефон» зняв Скотт Деріксон, режисер, який подарував нам Сінестера та «Шість демонів Емілі Роуз», а також причарував нас візуальними ефектами у «Докторі Стрендж». До всього цього додаємо продюсерську компанію Blumhouse Production, яка давно зарекомендувала себе знавцями людських страхів та вмінням створити напругу на глибокому рівні. Коротше, очікування були темними, безнадійними та страшними, як і майбутні Росії. Ну і я був приємно здивований тим, що побачив у кінотеатрі. Цей фільм став одним з найнеочікуваніших та приємних сюрпризів 2022 року на даний момент. І чому, запитаєте ви, як мінімум своєю цілісністю, балансом поєднання жанрів, а також міцною режисурою та постановкою сцен. Але давайте почнемо з сюжету. Головний герой Фіні проживає в Денвері з батьком та маленькою сестрою. Одного дня його прямо серед білого дня викрадає серійний маньяк Хапач, який напередодні вже викрав 5 інших дітей у цьому містечку. Тепер Фіні перебуває у підвалі, де він чекає на свою смерть або диво, яке його врятує. Це диво трапляється, коли несправний, як здавалося, телефон на стіні починає дзвонити, та Фіні чує голоси дітей, які вже померли від рук Хапача раніше. You're getting out of here. How? There's a combination lock. What's the combination? Цікава концепція, так? Це адаптація невеликої історії Джо Хіла, сина легендарного Стівена Кінга «Чорний телефон», яка вийшла у збірники новел «20th Century Host». І так, коли я сказав невеликою, я акцентував на цьому увагу не просто так. Фільм хоч і тримає в напрузі всі півтори години, все одно не має складної структури та глибокого сюжету. Втім, йому це і не потрібно. Фільм якраз і дивує своєю простотою. В нього немає 20 другорядних сюжетних арок. Також тут немає мета-іронії та мета-всесвітів. У стрічці немає нічого, окрім прекрасної атмосфери та чудової режисури. Це як повернення на початок 2000-х, коли кіно знімали для звичайних людей, а не для хештегів чи маркетингових компаній. You know, Joe Hill's short story was interesting to me because it combined a serial killer story with a ghost story, which I'd never seen done before. But I also thought it was an interesting opportunity to make a scary horror film that still had a lot of empathy and heart and almost inspiration because it's a true coming of age story. Ми з головою зануримося в атмосферу епохи кінця 70-х років, коли і відбуваються події стрічки. Декорації, грим та костюми підібрані блискуче. Усі хлопці чубаті та пишногриві в обтягуючому одязі, а усі дівчата виглядають як учениці католицької школи. Якщо є бійка, то вона до кровопролиття та зброї. Якщо дівчина рятує брата, то дубасить нападників каменем по голові. Буремні часи, скажу я вам. Музика, багато паскалах по культури тих років, а також згадка кінострічок у діалогах – ось правильний фан-сервіс. Вам не кидають ілюмінатів або термінатора Шварценеггера, вам говорять про цікаві речі поміж рядків сюжету. І на мою думку, саме так і повинен виглядати якісний фан-сервіс. I want to thank everybody here and hasta la vista, baby. Thank you. Режисер опинився у складному становищі, тому що головні герої в фільмі – діти, а не маньяк. А всім відомо, що складніше всього працювати з дітьми, тваринами або російськими акторами. І цей фільм ще раз доводить, що коли режисер знається на тому, як знімати кіно, актори теж будуть грати достовірно та не фальшивити у своїй роботі. Мейсон Сеймс та Мадлен Махроу відіграли просто неймовірно. Тут глядач повірить не тільки у страх та напругу, а також візьме на себе роль героїв. Той факт, що вони брат та сестра, віриш з перших хвилин перегляду завдяки грі талановитих дарувань. Проте не будемо забувати і про Ітана Хоука, чудового актора, який неймовірно вживається в ролі, але, на жаль, не знаходить слави та визнання вже більше 20 років своєї кар'єри. If someone's upstairs, they'll hear me. With the door shut, no one can hear anything down here. I soundproofed it myself. So shout if you like, you won't bother anyone. If you try to touch me, I'll scratch your face. And whoever's coming will see and ask why.
This face? В цій стрічці у нього небагато екранного часу, та коли він з'являється, глядач цінує та по-справжньому боїться цього виродка. Також здивувало те, що фільм не розжовує всі деталі стрічки, вам не пояснює, чому маньяк почав вбивати дітей, походження і як саме працюють сили дівчини, а також не будуть натякати на рішення загадок та сюжетних твістів. Поглядач не повинен бути ідіотом, по думці режисера, і це правильна позиція, йому залишають поле для роздумів. Фільм, як би говорить, просто спостерігай за цікавою історією та отримуй справжні емоції. А переглядати він буде саме стрічку у жанрі трилер з невеликими нотками жанру горор, а не навпаки. Так, саме духи та надприродні явища присутні у картині, але ж вони не є головними дійовими особами. Головний герой може тільки чути покійників, проте вирішувати свої проблеми він повинен самостійно. І це є ще одною родзинкою, чому я рекомендую цей фільм до перегляду. Хлопець залишається один на один зі своїми проблемами та повинен вирішувати їх самостійно. Як і будь-яка звичайна людина зі звичайними проблемами у реальному житті. Мене засмутив тільки вибір продюсерською компанією дати релізу цієї стрічки. Все ж таки, на фоні всіх блокбастерів, які зараз йдуть у кіно, фільм з легкістю може провалитися у прокаті та не зібрати необхідні гроші для наступних робіт талановитого режисера. Проте завжди є домашній прокат, де впевнений фільм буде почувати себе прекрасно та зможе знайти свого глядача. І трохи теорії змови. На мою думку, ця стрічка стане однією з найбільш скачуваних піратських релізів року, як свого часу було з Хатіко та законослухняним громадянином, які теж провалилися в прокаті. That's got to be the best part I've ever seen. So it would seem. Але якщо фільм не провалиться, то слід очікувати вже сіквели, пріквели, а також спін-офи цієї історії, адже Blumhouse Production просто не вміє інакше. Там ми побачимо і повернення маньяку з іншого світу, і його перші вбивства, і аналогічні історії у інших містах. Буде цікаво, але вже не так захоплююче, як перший раз. Very unusual villain, you know, a guy in a mask who's very chatty. Usually the killers in movies that wear masks don't say anything. This one talks a lot. Скотт Деріксон, про якого вже згадував, зняв до цього недооцінені, але неймовірно інтелектуальні фільми жахів. На мою особисту думку, «Шість демонів Емілі Роуз» – один з найстрашніших фільмів за останні 20 років. Цей режисер не використовує шаблони та примітивні способи впливу на глядача, як, наприклад, це робить той самий Джеймс Ван. Замість цього він йде складним шляхом та створює сипучі піски, які повільно та непомітно для самого глядача поглинають його у атмосферу постійної напруги та саспенсу. «Чорний телефон» – це не тільки фільм-хорор чи фільм-трилер. Це просто блискуча картина, яка повертає нас у часи, коли кіно було цікаво дивитися без кіно всесвітів, сіквелів, адаптацій коміксів чи мета-іроній. Це відшліфована та ідеально збалансована моторошна історія, розказана кінорежисером у своєму зручному темпі та стилістиці. Чи дивились ви «Чорний телефон»? Який ваш улюблений фільм жахів? Залишайте свої думки в коментарях, ми відповімо на кожен з них. Ставте лайк та поширюйте це відео, ну і підписуйтесь. У нас ще попереду багато цікавого, і ви станете першим, хто дізнається про всі ці новини та огляди. Величезна подяка за допомогу Олівії за редакцію цього сценарію та Ліді Лісовій за створення обкладинки до цього відео. З вами був Танос, телефонайте!